У Києві та Київській області у Великодню ніч час комендантської години скоротять і триватиме вона з 23-ї години сьогодні до 5-ї ранку завтра. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко. На Львівщині обмеження пересування із суботи на неділю обласна військова адміністрація взагалі скасувала, але, приміром, у Львові у Великодню ніч священики не будуть проводити нічних богослужінь. Усе задля безпеки вірян, адже ворог досі атакує з неба. Тож кожна область, залежно від безпекової ситуації, самостійно вирішуватиме, як відзначати свято Воскресіння. На Донбасі через запеклі бої пошкоджені чи не усі храми, тож для цивільних богослужінь не буде. Підтримуватимуть військових капелани. Про Великдень у умовах воєнного стану Христина Величанська. Це Запоріжжя, яке здригається від ракетних обстрілів, поки в області тривають бої. Великодні перемир'я рашисти відкинули, тож віряни ще міркують, іти до церкви чи ні. Подивимось. Мабуть, може не підемо, може підемо. Подивимось. Час покаже. Зранку було подобно, да. Ночі, мабуть, вряд ли на воєнне положення от це смотря. Священики православної церкви підтверджують, у Запоріжжі нічні служби скасували. Задля безпеки час комендантської години продовжили з 19 до 5 ранку. Святити кошики можна у суботу або в неділю в день. Храми поліція посилено охоронятиме. А у випадку сирени... Біля кожного храму є об'яви, де знаходяться найближчі укриття, і так само будуть люди, які будуть направляти. Треба до них йти і тільки вже після відбою назад повертатися для освячення. Скупчуватись поблизу церков вірянам не радять і у столиці. Потрібно бути пильними. Обов'язково ми живемо в умовах, в надзвичайних умовах, в умовах військового часу, зберігати комендантську годину. Тому що в першу чергу вона запроваджена для збереження життя і спокою киян, для того, щоб не було ніяких провокацій. У Михайлівському соборі предстоятель Української православної церкви митрополит Епіфаній звершуватиме службу вночі, але долучитись до неї зможуть лише ті, хто прийде у храм до початку комендантської години. Монахи освячуватимуть великодні кошики біля храму і в суботу, і в неділю. У населених пунктах, де це небезпечно, служба може бути коротша. На сході разом із бійцями будуть присутні капелани. 8 000 пасок, які вже поїхали на схід України. Куди це можливо, їх доставлять наші капелани і передадуть, щоб військовослужбовці також відчули цю підтримку, відчули цю пасхальну радість і пам'ятали, що перемога точно за нами. Великдень в умовах війни майже не відрізнятиметься від часів пандемії. Втім, із собою, окрім кошика, все ж краще брати документи. У Патріаршому соборі у ГКЦ святити Паски почнуть із 16-ї години суботи. На ніч храм для відвідування зачинять, а вже вранці у неділю розпочнеться святкова літургія. Ми в неділю тут почнемо молитися з Божої ласки щойно о 7:30. І так от церква десь буде це свято святкувати в часі війни. Ми маємо святкувати це Воскресіння, бо це є свято надії. А ми ж воюємо не для того, щоб програти. Наша країна воює для того, щоб перемогти. Священники нагадують, до літургії завжди можна приєднатись онлайн, залишатись вдома у безпеці та спільно молитись за мир в Україні. Христина Величанська, Андрій Поштєв, Оксана Михайлова, Факти, ICTV, Єдині новини.